Тетяна Шестопалова – докторка філологічних наук, професорка кафедри української філології, теорії та історії літератури. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні відзначається День української писемності та мови, і дійсно сьогодні поговоримо про нашу рідну українську мову і про можливість миколаївців та українців написати всією Україною радіодиктант. Тож давайте розкажемо взагалі, що ж це за радіодиктант такий, який можна писати всією Україною і перевіряти свої знання. Справді, сьогодні ми традиційно пишемо всеукраїнський диктант національної єдності. Ця традиція була започаткована в 1997 році. І кожного щоразу, кожного року цей диктант пише все більше і більше людей. Я думаю, я навіть впевнена, що тільки одне з завдань цього диктанту – це перевірити грамотність наших громадян, українців. Але головна мета, ідея цього заходу – це, перш за все, нам всім долучитися до спільної справи, справи єднання, солідаризації нації. В цій акції ми всі один одному і самі собі, перш за все, нагадуємо про те, що ми разом, ми в одній державі. У нас є спільне розуміння того, що є національна культура, є потреби говорити всім однією мовою. І не тільки в прямому, а насамперед і в переносному значенні цього слова. Тобто мати спільні цінності, спільні традиції, спільні ідеали, спільні перспективи. Власне, диктант – це один із кроків, спочатку тільки ентузіастів, а тепер, мабуть, широких кіл нашого суспільства, об'єднатися. Як зазвичай відбувається радіодиктант і як миколаївці можуть взяти в ньому участь? Взяти участь у диктанті можна по-різному. Можна сидіти перед телевізором чи перед радіо вдома, взяти аркуш паперу, чи зошит, чи блокнот, ручку і послухати Олександра Авраменка, який традиційно читає цей диктант, підбирає його сам, читає, написати його і за кілька днів в інтернеті побачити, правильно, як правильно його треба було писати. Можна відправити його на перевірку до Києва, так теж роблять, і традиційно так було. Можна долучитися до цієї акції в різних закладах. Я особисто запрошую сьогодні долучитися до нашого заходу в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Тобто не тільки ваші студенти можуть написати у стінах вашого університету, але й будь-які охочі можуть завітати? Так, я ласкаво запрошую всіх охочих, хто хотів би, хто міг би прийти, хто хотів би підтримати нас і просто підтримати цю акцію, теж продемонструвати своє розуміння наших спільних інтересів і спільних завдань. Акція починається об 11-й годині, але в нашому університеті ми запрошуємо всіх на 10:45, оскільки у нас є своя програма для цього. Це і виступи, це і відео, які ми готували. З інтерв'ю від нашої інтелектуальної еліти університету, це ректорат, це керівники інститутів, факультетів, які висловили своє бачення мовних питань в Україні. Далі у нас є написання диктанту, виступ студентів, я би не хотіла розкривати всі карти. Це залишиться таким сюрпризом. Це така трошки інтрига, якщо мені вдалося її створити, я дуже рада. Але, безперечно, найосновніше, найголовніше те, що буде відбуватися, це справді написання диктанту в одній великій залі, це читальна зала Чорноморського національного університету, вона дуже тепла, затишна. Я би хотіла, щоб справді у нас сьогодні відбулося свято, я впевнена, що воно відбудеться. Зазвичай є традиція, що писати саме цей диктант необхідно обов'язково вручну, з ручечкою, з листочком, і не можна робити це за допомогою будь-яких гаджетів. Чи залишилася ця традиція і цього року?
Залишається, але я думаю, що інакше і не можна зробити, оскільки допоки Олександра Авраменко диктує текст, мабуть, дуже тяжко все ж таки, якщо навіть виникають питання, чи ставити кому, чи не ставити, чи якийсь інший розділовий знак, як правильно писати слово. Ну, вочевидь, не дуже важко встигнути щось знайти, да, в інтернеті, якісь правила на позначення того випадку, який викликає у нас певне питання. Я ще мала увазі, чи можна буде друкувати на якихось планшетах та лептопа. Ми готуємо листочки. Я думаю, що це... Тобто з собою аркуші брати традиція. Не потрібно? Це ні, все буде видано? Ні, не треба ніякі аркуші брати. У нас є аркуші. Єдине, що, мабуть, ручку треба взяти, бо ручка – це такий атрибут диктант, да, і він кожен звикає до своєї ручки. Мабуть, так буде всім комфортніше. Не вперше, ми вже казали, відбувається ця акція. А ось у Миколаєві, чи з самого початку брали участь миколаївці, чи, можливо, трошки пізніше приєдналися? Всі заклади по-своєму відзначають це свято. І я не з Миколаєва. Живу тут четвертий рік у цьому місті, але весь цей час, оскільки я тут живу і працюю, то диктант відбувається дуже успішно. Я впевнена, що щороку ця акція міцніше набирає обертів і далі так буде. Якщо надсилати свій варіант диктанту до Києва, то як відбувається перевірка і як потім ми можемо отримати результат своїх знань, своєї грамотності? До першої помилки. Диктант перевіряється до першої помилки. Перевірка диктанту, смисл цієї перевірки в тому, щоб відібрати диктанти без помилок. Як правило, текст є складний. І я вже зазначила на початку, що показати всі помилки, надіслати вам чи повернути диктанти з помилками – це не є завданням цієї акції. Смислу тому, щоб, по-перше, відчути ось це єднання з усією країною у спільній справі, а по-друге, смислу тому, щоб відібрати ті диктанти, які написані без жодної помилки. Угу. Тому, як тільки перша помилка, диктант відкладається. А щодо складності, на який, можливо, рівень грамотності, на вашу думку, розраховані ці диктанти? І ось хто зможе безпомилково все написати? Взагалі, людина народжується і живе з правом на помилку, да? Тому, скажімо так, диктант, як правило, підібраний в рамках шкільної програми. Взагалі, учні середньої школи опанують цілковито український правопис, да, і ті всі правила, які потрібні для того, щоб грамотно висловлюватися і на письмі, і усно. Я впевнена, що якщо людина багато читає художньої літератури, взагалі просто любить читати, то навіть якщо вона не знає якихось правил або забуває ці правила, то просто вже пам'ять її буде скеровувати в тому напрямку, щоб відчути. А з іншого боку, диктант, як правило, диктує фахівець, який ставить правильні паузи, який коректно наголошує слова, вимовляє коректно. Тому, якщо ви уважно слухаєте текст, навіть якщо ви не знаєте правил, у вас є шанс, мабуть, написати диктант, ну, з мінімальною, скажімо так, кількістю помилок. А ось у вашому навчальному закладі тільки студенти беруть участь, чи, можливо, викладачі також перевіряють себе трошки? Так, викладачі беруть участь, і, як на мене, це дуже важливо. Зокрема, ось сьогодні ми знову чекаємо, як я вже сказала, нашу інтелектуальну еліту, адміністрацію. Ви скажете, це навіть єднає студентів та викладачів? Безперечно, да, це і ректор нашого університету Леонід Павлович Клименко. Навіть ректор? Навіть ректор, да, в першу чергу. Він пише диктант, перший проректор нашого університету Наталя Михайлівна Іщенко, декани, директори інститутів. Це всі люди, викладачі, які можуть, скажімо, або не задіяні на заняттях,
Або можуть, скажімо, відповідним чином скоригувати свої заняття так, щоб написати, прийти зі студентами, написати цей диктант. Але, знову ж таки, ця акція дуже символічна. Якщо є така, ну, скажімо, є бажання, да, то можна обов'язково приходити в читальну залу, можна в своїй аудиторії написати цей диктант. Але в читальній залі от ми збираємося такою, скажімо, громадою своєю, своєї «Альма-Матер», надзвичайно показовою громадою, і працюємо. Перед диктантом ви готуєте, вже повідомили, презентаційний матеріал для гостей і для студентів. Чи зможуть, можливо, абітурієнти? Тому що чимало абітурієнтів може завітати до стін вашого закладу. Підійти до викладачів, запитати, можливо, майбутні філологи захочуть щось дізнатися. Чи буде в них така можливість? Безперечно. Безперечно, така можливість прийти, запитати, поцікавитися, навіть долучитися до життя університету є у наших абітурієнтів завжди. Ми постійно співпрацюємо з Інститутом післядипломної педагогічної освіти Миколаївським обласним і працюємо з учителями, завжди даємо свої контакти, контакти кафедри, контакти університету, свої особисті контакти, електронні адреси. І таким чином завжди заохочуємо наших дорогих учителів міста і області передавати ці контакти абітурієнтам або самим з нами контактувати. Нам завжди дуже приємно, це для нас дуже корисно розширювати усі знайомство із потенційними нашими студентами, та не тільки студентами, взагалі людьми, які розуміють, наскільки важливо утримувати культуру в кожній державі, зокрема в своїй державі, на належному рівні. Мова – це запорука нашого відповідного культурного рівня. Пані Тетяна, а ось я розумію, що ви також щороку берете участь у радіодиктанті. Можливо, поділитесь, як з роками змінювались тексти, можливо, як тематика змінювалася, чи складність? Можливо, з роками стає все складнішим, чим коли тримається на одній планці? Я вважаю, що він складніший не стає. Розумієте, це такі розмаїті абсолютно тексти. Вони різної теми. Минулого року ось була тема пов'язана... Наскільки я пригадую, тема пов'язана із з таким рустикальним, я би сказала, да, побутом, із темою нашої землі. Перед тим були історичні теми. Мені здається, що ось пан Авраменко, коли підбираються диктанти, він керується питанням про якісь актуальні питання нашого суспільства і намагається шукати такі тексти, адаптувати їх. Він говорить, що він адаптує низку тексти, які підбирає для того, щоб, ну, адаптує в якому плані, да, розділові знаки уточнює і так далі, для того, щоб справді людина, яка дуже добре знає правопис, щоб вона могла саме, так би мовити, правильно написати, бо є авторські знаки, і вони інколи не відповідають, да, правописним нормам. Як правило, це актуальні теми і красиві диктанти. Тобто це диктанти, які тексти, вірніше, диктантів, які мають свій стиль. Це теж формує нашу культуру, безперечно. Ми дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. І буквально два слова привітання з Днем української писемності та мови для наших глядачів. Я вітаю всіх наших глядачів, по-перше, з Новим Днем, по-друге, з тим, що у нас сьогодні два свята, да? Цей День української писемності та мови і цей День працівників культури. Ви маєте до нього пряме відношення, я думаю. Тому я просто хочу всім побажати сьогодні доброго настрою, так, щоб всі справи йшли на лад. І був час, знайшовся час для такої перерви і для написання диктанту. Всім якнайкращого сьогодні здоров'я і перебігу справ. Ми дякуємо вам, а наразі маємо зв'язок з нашими колегами з Житомиру. Просто зараз поділимось секретами того, що буде відбуватися у Миколаєві для Житомира. А житомиряни розкажуть, як у них відбувається підготовка до радіодиктанту всеукраїнського. Тож, колеги, чи маємо зв'язок? Доброго ранку, Інно. Маємо зв'язок, чуємо вас чудово. І хочеться, перш за все, поздоровити вас з Днем української писемності і мови. Для нас, журналістів, це, можливо, друге свято після нашого професійного свята. Тому зі святом вас. І розкажіть, будь ласка, як в Миколаєві збираються відзначати сьогоднішній день?
Ой, друзі, сьогодні разом з нашою ранковою гостею поспілкувались про те, що весь Миколаїв, всі миколаївські жителі області будуть писати всеукраїнський радіодиктант. Це може відбуватись або у домівках, і кожен перед телевізором або коло радіо може написати і перевірити свою грамотність, а також в навчальних закладах, у вищих навчальних закладах будуть відбуватися і концертні програми, і презентації, і також люди зможуть не тільки написати радіодиктант, а й дізнатись про те, як відбувається мовний процес в Україні завдяки викладачам, які готують всі ці програми. Тож має бути дуже-дуже цікаво, і ми запрошуємо житомирян, якщо ще встигнуть, до 11 години до Миколаєва. Якщо ні, то я думаю, можна буде навіть якийсь скайп-зв'язочок влаштувати за бажання. Я думаю, Інно, що дійсно житомиряни, якщо мають бажання, то вони дійсно можуть приєднатися і приїхати до вас у Миколаїв. Але ми так само запрошуємо миколаївців і жителів області вашої до нас. Можете приїжджати і дивитися. До речі, я хочу зараз надати слово своєму колезі, який знаходиться у нас на локації, де всі охочі житомиряни можуть прийти і написати радіодиктант. Він зараз покаже, де він знаходиться, і розповість всі умови написання радіодиктанту саме тут у нас, на Театральній 7 в телецентрі. Олексію, чи можеш ти зараз розповісти нам? Друзі, ми вітаємо вас у приміщенні телеканалу UA Житомир. Саме тут сьогодні буде відбуватися радіодиктант. Про нього ми зараз і поговоримо. Для тих, хто не знає, я нагадую, що транслюватися радіодиктант буде на українському радіо і на UA Радіо Культура. Ну, а телеверсію ви можете подивитися на телеканалі UA Перший та на телеканалі UA Культура і у соцмережах. Зараз ми поговоримо про деякі важливі правила, які будуть відбуватися під час диктанту. Ну, по-перше, тлумач словник і всі інші гаджети. Вони заборонені. Ними треба було користуватися ще до диктанту. Диктант починається об 11:30, але збір всіх учасників об 11:00. Диктант буде тривати всього 20 хвилин. Надсилати роботи з обов'язковою позначкою радіодиктант можна на конвертах з 9 та 10 листопада. До речі, дату будуть перевіряти за поштовим штампелем. Відсилати можна на адресу Хрещатик 26, Українське радіо у Києві, індекс 01001. Приймаються тільки тексти, написані від руки. Друковані тексти, звісно, не приймаються. Також ви можете на електронну адресу на протязі 24 годин відправити, сфотографувати свою роботу, головне, щоб зображення було якісним, та відправити на електронну адресу rd@nrcu.government.ua. Нагадую, що зображення повинно бути якісним. Отож, друзі, приєднуйтесь сьогодні до диктанту. Я маю надію, що майже всі з нашої філії сьогодні приєднаються, і дуже багато житомирян сьогодні до нас прийде. Нагадую, що об 11:00 початок, диктант об 11:30. Ну і нагадую, що кращі роботи, ви роботу можете свою самі перевірити, адже 11 числа вже буде з'явиться текст на сайті Українське радіо. Ви зможете перевірити, наскільки точно ви самі написали. І комісія сама відшуковує кращі роботи, які написані бездоганно. Наприклад, якщо я не помиляюся, минулого року це було близько 30 тисяч робіт. Тож, друзі, всім наснаги, всім удачі. Зустрінемось об 11:00 на радіодиктанті. А зараз я перейду назад слово в студію. Наташа, тобі слово. Що ж, дякуємо, Олексію, що розказав і показав. Я сподіваюся, було цікаво не лише глядачам, які дивляться наш канал UA Житомир, але також глядачам, які от зараз знаходяться в Миколаївській області. І дійсно, ось ми приєднується увесь телецентр до написання цього диктанту. Всі мої колеги, ну, обіцяли принаймні, що прийдуть і також напишуть. Особисто я також буду писати цей диктант. Інно, ви вже писали диктант Національної єдності, можливо, попередні роки. Чи цього року, можливо, плануєте? Як у вас справа з цим? Так, дійсно, ви знаєте, у Миколаєві це вже традиція. І взагалі в школах, в університетах всі збираються. І що особисто мені подобається, що саме цього дня двері всіх учбових закладів є відкритими. І навіть якщо ти сумніваєшся, що ти вдома, можеш щось не так почути, чи, можливо, можеш не встигнути щось зробити, ти можеш поїхати до навчального закладу і разом з усіма цією когортою відчути дух українців. Тим паче, що ось декілька хвилин тому ранкова гостя повідомляла, що основна ж мета цього радіодиктанту – це не перевірити
свою грамотність – це згуртувати народ і показати, що ми в усіх смислах спілкуємось однією мовою і розуміємо один одного. Тож, я думаю, що сьогоднішній день і цей рік не буде винятком, і також усією нашою командою, з усіма друзями, рідними, знайомими будемо писати цей диктант, перевіряти себе. Але ось особисто я не надсилаю свої роботи на перевірку, перевіряю потім після цього, тому що хочу побачити кожну свою помилку, що я там зробила чи не зробила. А ось як ви робите? Дуже цікаво. Особисто я жодного разу не писала диктант, але маю величезне бажання зробити це цього року. Сама буду писати, звичайно ж, і запрошую всіх охочих зробити це разом зі мною. Ще раз нагадую, це відбудеться в телецентрі, вулиця Театральна, 7, об 11:30. Об 11:00 зустрічаємося, об 11:30 пишемо. Дякую Миколаєву за включення, дякую за спілкування, бажаю вам успіхів і бажаю гарно відзначити сьогоднішній день. День української писемності і мови. Дякую, Інно, до побачення вам. Ну, а нашим глядачам Ми також дякуємо нашим колегам за те, що повідомили, як це все відбувається у Житомирі, нагадали нашим глядачам про те, як правильно описати радіодиктант всеукраїнський, які є правила його написання.